Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3. Це геополітична гра, де наша мета – вивести нашу державу в економічне домінування в світі. Наразі в нас це успішно виходить. Ми створюємо митну спілку. Поки військових подій, яких ось у нас не відбувалося, ми на політичному рівні схиляємо до своєї митної спілки державу, що в нас вийшло до 1869 року. Ось такий велетенський український ринок. У нас майже все є, що нам потрібно. Там залишилось зовсім трохи гуми, каучук і буде. Ну і опіуму ще треба. І все буде добре. Дивіться, що я наразі хочу зробити. Можна сказати, розпочати серію. Я думаю, настав час. Настав час це зробити. Я давно вже хотів це зробити. Що ж, сусіде, давай подивимося, вдалося мені зупинити ВВП чи ні, ріст в тебе. Так. Тобто зростало, а потім оп. І щось не зростає зовсім. Щось пішло не так. Тобто, дивіться, те, що ми створюємо митну спілку, ми повітря так дуже серйозно московитом перекриваємо. Дуже серйозно. Так, тепер скажи, хтось з моїх підвладних торгує з нами? Немає. Тільки бачу вибухівку, хтось з приватних підприємців намагався тобі продати. Треба буде його анексувати, впіймати. Так, добре. Тепер, знаєте, що робимо? Ми йдемо в дипломатичні дії. Я хочу зробити на них ембарго. Щоб вони зовсім ніколи з нами не торгували. І кожна країна, котра буде вступати в нашу митну спілку, буде перекривати їм повітря. Ось така моя мета. А потім можна буде її перетворити на ляльку і просто анексувати всю територію. І я думаю, нормально буде порозважатися під кінець гри. Так, для цього кидаємо суперництво. В нас буде плюс 400 додаткового впливу. Так, далі. Погіршити відносини. Кидаємо. Є. Ембарго там через деякий час з'явиться, зможемо це зробити. У нас ще додатково з'явилось 425 впливу. Зараз я подивлюсь митну спілку. Ага, Сардинія все ж таки хоче в митну спілку до нас. За зобов'язання, давай, підтвердити. Все, тепер ми можемо по суходолу дістатися до ринку Франції, і це буде дуже добре. Що там? Пропозиція Альянсу, Польща. Я Альянс трохи пізніше хочу створити. Поки ні, вибачте мене, будь ласка. Так, тепер покращення відносин. Я хотів покращення відносин зробити з Саксонією, по-перше. Далі. Зараз подивлюсь, кому я можу фінансування надати. Фінансування я поки нікому не можу надати чомусь. Тільки 2 країни. Цікаво. А чому це я не можу фінансування надати? Викуп довгу в когось можу зробити. Ага, можна було в них викупити довг і, коротше, зобов'язання. Все, вони вступили до нашої митної спілки. Оце так початок. Все, тепер ми знаходимося біля Франції. Добре, тепер по суходолу можна буде з ними торгувати. Скажи мені, будь ласка, а з ким ти торгуєш? За державами. Велика Британія. Ага. Що ще? Велика Цінь. Зрозуміло. Китай. Що? Оборонний пакт. Ні, хлопці, ні, мені треба вплив на інше. Давайте потім як-небудь. Франція, ага. Треба буде... Якщо я Францію забираю до себе до митної спілки, ми просто їм перекриваємо повітря. Все, я зрозумів, треба попрацювати над Францією. Так, Франція, теплі відносини. А що тобі треба, щоб ти до нас до митної спілки вступила? Скажи нам, будь ласка. Бразилія, Швейцарія, Мексика, Тоскана, Баварія. По-перше, напевно, руб поставити, так? Зацікавленість. А в мене зацікавленість є
в територія. Але я не бачу, чому. Я не можу. 50 впливу. Незрозуміло. Добре, торгівельну угоду тоді давай дивитися. 11 не погодяться вони. Добре, я зрозумів. Треба буде в цьому плані попрацювати, щоб відібрати Францію і щоб вони не продавали нічого московитам. Це буде найкраще для мене. Давай використаємо 300 впливу, котрі в нас є, на покращення якихось відносин. А, у мене з'явився ще один руб. А тут я вже дав руб. Там в мене руб є. Тут на Бразилії теж в мене руб є. Ну, Персія трохи пізніше я хотів би руб зробити. Може ось це якось на Московію руб зробити. Давай, напевно, ось сюди. Ось сюди, де маленькі. Занч. Нехай будемо там руб поки робити. 9 можна інтересів зробити. Це дуже добре. Покращення відносин. Там ми зробили. Богемія, Швейцарія. Ось маленькі країни. Модена. 2 Сицилії. Давай ось це. Моденну. Покращимо з ними відносини. Наскільки це можливо. 150 впливу залишимо. Так, ну що? Добрий початок. Що міг, те зробив? Поки що зробив. Тепер треба накласти буде ще ембарго на московитів, щоб вони до нас не лізли. І все у нас буде добре. Фінансування, я зараз подивлюсь, може... Ага, фінансування з'явилося. Треба когось пришвидшити. Швейцарія, що ти там? Як в тебе? Відносини приємні, кажеш, так? Ага, можна фінансування з цих зняти, з Сардинії, П'ємонт. Зупинити фінансування. 7000. Зараз додатково в нас буде. Є. І... фінансування в нас зараз на Персії ще, так, виходить. Десь ось тут Кафа, так? Кафа. Все вірно. Давай, напевно, я тебе заберу до себе. Я пам'ятаю, там кава в тебе була, вірно? Ага, ось кава, але не настільки багато, як і хотілося б, але щось є. Я просто думаю, зосередитись на Європі чи ось тут зосередитись? Якби таке питання. Баварія. Давай, напевно, ось сюди ще дамо. Так, поїхали. Баварія. Приємні відносини 36. Давай покращуємо. А, я вже покращую. Тобто мені треба, можна фінансування на них зробити. Давай, фінансування зробимо. 4000. Є. І Швейцарія може фінансування зробити? Так, теж можу зробити фінансування. Все. Тоді у нас наразі Баварія і Швейцарія, котру ми до себе заберемо. Богемія вже у нас є. Що ж, працюємо далі, відбудовуємось. Зараз я трохи попрацюю над будівництвом, щоб у мене не 130 будівництва було, а трохи більше. І там вже будемо розбиратися далі. Щось мені не подобається, як зростають кількість радикалів. Давайте, знаєте, що зробимо? Поки що в мене ніякі закони не приймаються зовсім. Я бачив там закон, котрий є, ось радикали за зацікавленою групою профсківка, православні військові. Там є закон, котрий знижує радикалів за зацікавленою групою. Може це допоможе, щоб вони зменшувалися. Якщо вони таки будуть збільшуватись, то через 100 років у мене тут революція буде, або швидше. Так, добре, поїхали тоді. Закон без внутрішніх справ, я ось це пам'ятаю, радикалізм політичного руху, 10%, а тут 5%. А самий нижчий який? Кількість прихильників через збільшення рівня життя, кількість радикалів через зниження рівня життя. Ну, в нас є вже через рівень життя, радикали зменшуються, я ж приймав цей закон про правоохоронні органи. Тобто у нас кількість радикалів через зниження рівня життя мінус 25.
І суміття мінус 75. Тому не будемо чіпати. Давай, напевно, все ж таки. Оце таємна поліція, це якраз те, що мені треба. А для того, щоб його мені прийняти, треба, щоб було або військові, або дрібна буржуазія. Угу. І протидіє тільки розумоти. Давай спробуємо. Уряд змінити. Є тут? Є. 50%. Оце який уряд? Оспорюваний. Коротше, спробуємо. Якщо прийметься, добре. Якщо не прийметься, нічого страшного. Закон без внутрішніх справ. 178 днів. Нехай приймається. Уряд, звісно, 50%. Ну, може все ж таки вийде. Може все ж таки вийде. Бачу, Розумота зразу на 0 пішла. Ой, Розумота, диви, при мінус 5 дає 10% мінус престижу. Капець. Сподіваюсь, вони відновляться. Ну що, тоді чекаємо, що я можу сказати. А, у мене престиж. Ой, престиж, вплив з'явився. Я хотів його... Саксонія, так? Саксонія, ось. Ага. Так, дипломатичні дії. Ембарго поки на цих не можу накинути. А що ще можна? Викуп довгу я можу у вас зробити? Не можу. Митну спілку нікого не можу. В торгівельну угоду Персію можу втягти. В торгівельну угоду, яка буде швидше покращувати відносини, але за зобов'язання не хочу. Тоді давай фінансування в Саксонію. 2600. Я згоден. У мене там золотий запас є. Я витримаю, скільки у мене там золотого запасу? 2 мільйони 800 тисяч. Нормально. Все, тепер чекаємо, подивимось, як що відбудеться, як воно буде. Погіршення ставлення до московитів завершилось. Вплив мені повернувся 225, але я чомусь не розумію, чому я не можу ембарго на них накласти. Тобто на Пруссію можу накласти. Хоча в мене відносини з них вороже. 2 Сицилії, там навіть трохи там відносини погані, ставлення співпраця, ганебність шанована. А тут ще набагато гірше і не дає ембарго накласти. Не знаю, з чим це пов'язано. Поки розбираюся, може потім. І диви, яке в них ставлення. Холодне відносини. І ставлення в них Московщина бачить державу України як природного підвладного в геополітичних справах. Нічого, я зараз піду військо нарощувати, тільки спробуйте. Так, державу, домініум, не зроблять вони нічого. Давайте, напевно, почнемо військо збирати. Я хотів, тут, до речі, Скандинавія зробилася держава. Тобто нема вже Шведщини. Я хотів їм кинути покращення відносин. Зараз у них поганенько з нами відносини, добре. За ухвалення закону таємна поліція дала мені там буст 25% і пішов на другий раз. Я думаю, приймуть. Ну, подивимося, повинні прийняти, щоб зменшити кількість радикалів, щоб у нас було добренько все. Так, війська. Давай почнемо з генерала. Ось тут в мене є куріння, а генерала нема. О, військовий. Добре. А що ти робиш? Схвалення зацікавленої групи. +1 за участь населення у зацікавленій групи. 2%. Нормально. Тобто зможемо зробити собі військо дуже сильне. Давай. Найняти. Є. Зараз подивлюсь політичний рух. Щось уряд зовсім якось поганенько йде. Зовсім поганенько йде. Але я буду сподіватися, що буде нормально. Народне ополчення, бригадний генерал. Добре, тепер я хочу на флот ще дати генерала. Є тут добре яке-небудь? Тут тільки дворянські зібрання. Безрозсудний. Маневри.
Схвалення опозиційної зацікавленої групи. Диви, -2. Ух ти. А ти педантичний. Політична зацікавленість групи 5%. Ні, це не обережний. Політична зацікавленість групи -2. Схвалення зацікавленої групи +1. Оцей обережний, мені здається, він кращий. Тобто політичну силу він понижує, дворянське зібрання, а якщо в законі схвалення зацікавленої групи, дає додатково +1 до неї. Ну, як я зрозумів. Тому давай його наймаємо. А цей виходить схвалення опозиційних зацікавлених груп. Ага. Все, я зрозумів. Тоді давай це. Тебе вибрали. Є. Ще можу генерала якогось? Адмірала? Ні, адміралів більш не можу найняти. Давай ось тут військового генерала подивимось. Це у нас на Дунай ще я можу найняти. О! Знову військовий. Так, жорстокий. Знанність -50. Рівень життя. Ну, це як правитель, як провідник зацікавленої групи. Схвалення урядових зацікавлених груп +1. Стратег. Давай спробуємо його набрати. Все. Забрали. І тепер буду в кожній області нарощувати війська. На всяк випадок. В мене виходить, що ось тут, де там курінь повний 5. Тут теж курінь повний 5. І там всюди по 5, крім одненького. Зараз я подивлюсь ось так. Тобто Херсонщина можна будувати. Українська Молдова, Крим і ось тут. 25 я зможу ще підрозділів зробити. Зрозуміло. Треба закон, щоб збільшити цей курінь. Є тут у нас народне ополчення. Професійне військо навряд чи будемо брати. Ось масовий призив. Якщо у нас військові так зможуть далі там порухатися, можна буде масовий призив призначити. Що в нас буде? Максимальний розмір курення +100. Нормально, максимальний розмір осередку призиву +100. А у нас зараз тільки призив осередку +100. Відсоток призив до війська 4, швидкість навчання 100%. Оце масовий призив якраз би треба було поприйняти. Можна зібрати 228 військових професійних наразі. 287, так, можна зібрати. Добре, з цим ми потім розберемося. Головне, щоб ми це не прогавили на всяк випадок і підготувалися. Розбудову я зараз масово роблю залізниці по всій державі, в усіх куточках залізницю. Там зараз у нас нестача йде по квиткам серйозно, можна ще й грошенят зробити, тому вирішив розвивати залізницю. Всюди, де бачу, розвиваю залізницю. По приєднанню в митну спілку поки ніхто не піде, тому що треба підіймати відносини. Відносини підіймаються потихеньку, так що будемо дивитися. Я подивився на ринку, в мене вже є опіум. Це на майбутнє на військо, є в мене кава. Майже всі ресурси є, там деяких не вистачає, ну то вже ми, я думаю, митною спілкою ми вже підберемо і буде все у нас добренько. Все, пішов я, коротше, нарощувати війська, флот, все, що в мене є, щоб війська були. На всяк випадок, як кажуть. У нас з'явилися кандидати до нашої митної спілки. Спрацював, можна сказати, рандом на 2%. Коли фінансування робиш, що може бути зобов'язання. Так ось воно спрацювало на Персію. І якщо ми зобов'язання їм, можна сказати, знімаємо,
то вони йдуть до нашої митної спілки, і ось тут відкривається повністю все. Оці всі держави, де дуже багатецько ресурсів, котрі нам потрібні. Зараз я теж подивлюсь. А що в вас є? Ну, в них навіть барвники є. Нормально. А що тут? Ну ось, хівійський ринок би забрати до себе. Афганський ринок забрати б. Каталанський ринок теж би забрати до себе. Дивись, скільки в них барвників, капець плюс. Добре, поїхали працювати. Так, що нам треба зробити? А ну скажи мені. Митна спілка. О, там ще Тоскана, може. Серйозно? Ну, давай Тоскані за зобов'язання, якщо вона піде, нехай приєднується, там маленька держава. Ось ця. А ну скільки в тебе там ВВП, щоб зараз подивився. В тебе 2 мільйони ВВП і щось там не зрозуміло, туди-сюди. Так, тепер давай зразу поїхали дипломатичні дії. Кажете, якщо ми знімемо зобов'язання, ви зразу до нас підете. Добре. Я ще думаю про ембарго. Може не вистачає якби впливу, щоб накласти. Хоча тут написано, що вартість обслуговування ембарго 200. У мене тоді 200 було. Коротше, не зрозуміло. Добре. Знімаємо з Персії зобов'язання. Чекаємо, поки Тоскана зайде до нашої митної спілки, оця маленька. Ми прям тут на політичному рівні серйозно токчавимо всіх, я вам скажу. Тобто ми такий серйозний конкурент, у нас дуже сильний ринок, у нас дуже багато чого є. Так, Тоскана прийняла митну спілку. Бачу, хочу подивитися. Ну, це треба почекати, щоб побачити, як в них ВВП стрибне. І в них, диви, цей розумота знаходиться в зацікавленості. Так, ну що, Персія? Ми ж зняли з себе зобов'язання. Типу, цього недостатньо? Ага, ми просто зробили дружні відносини. Ось воно як. Добре, добре, ти наша перепустка. Тоді дивись, зараз я дам тобі зобов'язання, нічого страшного в цьому немає. Персія, запропонувати зобов'язання. То там виходить, що в них було мінус, ми зняли зобов'язання і вони тепер можуть до нас піти. Все є і пішли. Зараз ми тоді фінансування з них знімаємо. І треба буде подивитися, куди краще. Може закинути на цей, як його, каталанський ринок. Або афганський ринок. А що у нас недостатньо на ринку? Що мені треба? Ну диви, мені барвники. Туніс покращує з вами відносини. Нехай покращують. Мені барвники. Тому мені каталанський ринок треба буде до себе тягти. Це буде найкраще. Тому будемо над ними працювати. Ну що там, Персія? Ще не прийняли. Ще поки думають. Так, тоді на каталанський ринок ми цілеспрямовано йдемо. Все, Персія прийняла пропозицію митної спілки. Все, диви. Та ми вже тут скоро. Я ніколи б не подумав, що я таку велетенську митну спілку зроблю. Я зараз собі будую, в мене влетить це ВВП, всі ресурси є. Файно. Так, все, тоді знімаю фінансування. Угу, скільки ви? 6 тисяч фінансування до Персії я робив. Так, а сюди в Тоскану фінансування я не робив? Нічого такого. Митна спілка? Ні, нічого такого не робив, це добре. Так, Калат. А що, я не можу навіть підняти з тобою цей? Покращити відносин. Ні, все можу. 75 це буде. Давай, з покращення відносин, потихеньку ми почнемо. Зараз фінансування подивлюсь.
Ой, 0,6 фінансування. Навіть 1000 нема. Теж давай туди, фінансування. І залишається в нас впливу 18. Все. Так, приємні в нас йдуть туди. Далі, що нам там залишилось? Швейцарія залишилась. Баварія. Баварія, Швейцарія. Чекаємо, поки вони до нас прийдуть, поки вони ще не хочуть. Ну нічого. Я почекаю, щоб вони прийшли до нас. Все в нас буде добре. Все, зараз я чекаю до ухвалення закону таємної поліції. Зможе він пройти, не зможе він пройти. Оце Персія тільки що в цій серії, це було просто несподіванка. Просто несподіванка. Це диви, ми можемо зараз дійти до британського ринку і до цинського ринку. Це скільки всього може відкритися, яких товарів. Клас. Залишилось декілька днів на ухвалення закону, це вже 3-й раз. Коротше, 2 бусти дали. Перший буст там 20% і потім ще 15% накинули. Дебафів зовсім ніяких не давало. А поки я просував цей закон, тому все добре. Треба буде потім ще над законами попрацювати, щоб у нас набагато краще було відносини. Так, а що у нас тут виходить? Ну що, можна буде потім... Є. Хе-хе-хе, прийняли. Радикалізм політичного руху мінус 10%. Тепер треба тебе вивчити, так? Ага. Так, внутрішні справи плюс 2. Зробіть доступно основну внутрішні справи. Таємна поліція, внутрішні справи, військові, дрібна буржуазія і трохи розумоту ми вниз послабили. Ну, нічого страшного, то вже таке. Я, до речі, тут пришвидшив будівництво. Тепер у мене вона 160, потихеньку теж пришвидшую. Дивлюсь там, що в нас в кожній області знаходиться. По рупам. Коротше, дивіться, скільки вже в мене рупів. 12 я кинув. Скинув туди на Мексику, може приєднається, буду працювати. На Бразилію. На Скандинавію ми зараз працюємо. Великобританію все думаю, як її до себе затягти. Ось тут я не знаю, до великої ціні потім, коли вже дойду, тоді вже буду вирішувати, що там, як робити. Поки зараз не знаю, як краще зробити. Пішов в уряд, зараз подивимось, що воно нам дає. Так. Ага, вплив придушення на залучені у зацікавлені групи 5%. Швидкість розвитку революції мінус 10%, радикалізм політичного руху мінус 10%. І що можна? Ага, 20, 30, 40, тобто максимально на 50 можна розвиток зробити. Добре, я спробую порозвивати, як це все діло буде відпрацьовувати. Поки не зрозуміло. Бачу, вниз пішло, але як воно насправді не зрозуміло, як працює. Тому що я поки не розумію, які там групи до чого відносяться, і це трохи мене збиває з пантелику. Чому в мене 25 тисяч прибутку? Звідки? Що, ще будівельників підняти? Я вже і фінансую, капець. 1, 2, 3, 4. 4 країни фінансую. Розбудовуюсь. І в мене все одно йде прибуток. Невже стільки залізниця підіймає? Ну добре, з цим я потім розберусь. Головне, щоб золотий запас не дійшов до самого кінця, то він потім не буде наповнюватися, і сенсу від нього, я якби не бачу. Слухай, скільки буде, якщо я Бразилію почну фінансувати? На майбутнє подивитися просто. 21 тисяча. І можна буде її в митну спілку затягти. Нормально. Османська імперія оголосила державу Єгипет своїм суперником. До речі, не всі держави, котрі входять до митної спілки, в них підіймається ВВП. Османської імперії навпаки почало падати. У Персії, я подивився, теж почало падати. Тому
Кому як, кому добре, кому не зовсім. Буває таке. Розширюю поки цей військо, котре в мене є. Зараз покажу будівлі, що в мене тут будується. Майстерні, харчова промисловість, ось курінь вже доходить, потім вироблення набоїв, далі університет хочу трохи збільшити на Луганщині, хімічну промисловість, і потім ще буду я розбудовувати, щоб у мене було цей, ще військо. Ще на військо буду зосереджуватися потихеньку. Так що поки такі справи. Зараз я спробую випробувати те, що ми прийняли, той закон. І давай, напевно, з уряду. Військових я, напевно, приберу. Я подивився, ось цей закон, масовий призив, він блокується якимось чи дослідження. Технологію треба осередки призиву вивчити, і тоді можна буде прийняти його. А наразі давай стабілізуємо уряд, змінити. Нехай заходять православні сюди. Є. І поки нехай там будуть. Розумота нехай відходить, -1. Не бачу, що бонуси з неї йшли. Коротше, бачиш, як ми поступово. Я розумію, що не дуже швидко приймаємо закони, але як є. Майже 40 років нема. Законів мало прийняли, але розширилось так дуже багатько. Все, зараз я спробую повивчати побільше цей внутрішні справи, подивлюся, як воно діє. У нас проблеми. Румунщина покинула нашу митну спілку. Чому і як, я не можу зрозуміти. І вони пішли до пруського ринку. Як це сталося? Чому це сталося? Чому вони це зробили? Не зрозуміло. Якщо зараз дивитися, румунське ставлення до нас чомусь стало обережне. І воно стало обережним через те, що я почав нарощувати війська. Тобто вони бачать військову загрозу, та я б на них би не нападав. В нас. Тобто -50 в них було, відносини в нас приємні, добрі. І що саме цікаве, я відкотив декілька разів збереження, подивитися, як це відбувається, чому вони саме перейшли. Я подивився, Прусія з ними не покращувала, не відносини, не робила якби нічого такого. Подивився в Румунщині, також само ніяких було не дій, не покращення відносин, нічого. Якщо зайти на Румунщину, то бачите, вона Прусію вважає в стосунках теплі. Тобто нашого ворога вона вважає теплим. Виходить, що кожну державу треба перевіряти, чи як? Польща теж вважає теплі стосунки. Хоча в нас співпраця. Диви! Польща бачить державу Україна теж як військову загрозу, -25%. Серйозно? Це через те, що я почав нарощувати війська? Австро-Угорщина? Ці Литва, добросердечне. А що це за дебаф? Звідки він береться? Яким чином? А як мені тоді нарощувати війська? Це що, треба Польщу тепер тягнути в альянс? Чи як бути? Мені ось цікаво в такому разі як бути. Я вперше таке бачу. Це вже дуже багатецько стало держав учасниками, якби в українському ринку, і там і маленькі, і великі є. Так, давай дивитися. Тобто тільки Румунщина, обережно. Співпраця. Все одно воно не показує. Чому? Добре, як цьому протидіяти? Що у нас для цього є в дипломатичних діях? Перейти в нашу митну спілку. Цей пакт неможливо розірвати нам до 17 травня 1873 року. Тобто є можливість зробити, щоб вони перейшли до нас, я так розумію, так? Але це я зможу зробити 17 травня 1873 року.
Так, військову загрозу. Цікаво. Цікаво, зовсім цікаво. Я навіть не знаю, як бути. Що, з Прусією почати відношення покращувати, щоб були не ворожі. Треба подивитися, з чим вони з нами торгують. Вони нам ембарго накинули, а я їм ембарго не кидав. Так, торгові тори. Усі. За державами. Ні, вони з нами не торгують за ембарго. Тобто вони намагаються повністю відокремитись. Повністю відокремитись, щоб бути незалежними від нас. Цікава тактика. А чому я не можу твої, якби, переманити ці держави? Хто в тебе там? Є, непідвладний. Митна спілка. Так. Це хто? Нідерлянди. А ну давай, йди. Ось тут. Відносини між державами України та принаймні приємні. Цей пакт неможливо розірвати нам до 15 грудня 1872 року. Тобто, все ж таки можна спробувати, вірно? І нам треба підняти, якби, відносини. Підозріло. До приємних. Коротше, для мене це несподіванка. Зовсім несподіванка. Так, в мене тут ще закон з'явився, політичний рух, за ухвалення закон про бідняків. Давайте ми його спробуємо прийняти. Там, може, в цій серії або в якійсь. Так, коротше, зараз я подумаю, як з цим боротися, як з цим бути. Подивлюсь зараз в дипломатичних діях, що я можу зробити. Викуп довго нема. Фінансування я не можу на Румунщину зробити. Чекай, там 100 потрібно. Там в них 0 довго. Фінансування. Ну, немає сенсу фінансування робити. Торгівельна угода. Добре. Зараз я трохи подивлюсь. Подумаю, як бути з цим. І потім вже будемо вирішувати. Ну що ж, у нас з'явилось трохи впливу. Давайте будемо експериментувати, щоб не було ось такого, як з Румунщиною. Все одно я не розумію, якого вона пішла до пруського ринку. Чому не залишилось просто румунський ринок? Чому саме до пруського ринку пішла? Незрозуміло. Так, дивіться, що нам треба зробити. Я подивився. Польща бачить в нас загрозу військову, і Білорусь теж бачить загрозу військову. Це дві країни. Що там? Торгівельна угода, Франція? Поки ні. Дві країни з усієї митної спілки, котрі в мене є, котрі реагують на збільшення мого військового потенціалу. Тепер дивіться, що мені треба зробити. Я хочу подивитися, як співпраця з них, так, ставлення. Як вони будуть до мене відноситись, якщо я їм зараз надам оборонний пакт. Альянс дуже дорого, це 200, а ось оборонний пакт можна буде зробити 150. Ну, спочатку з Польщею, а потім з Білоруссю. Тому давай зараз дивитися. Надаємо оборонний пакт. Так. Ну, звісно, тут без зобов'язань є. І тепер давай дивитися. І вони, я пам'ятаю, з самого початку і Білорусь. Там не тільки мені оборонні пакти кидали дуже багатецько країн. Дуже багатецько країн. Може, не в тому і справа. До цього ж не було такого. Так, дружні. Так, оборонний пакт прийняв. Все. Добре. І що тепер у нас виходить? Поки співпраця. Ось тут повинно змінитися ставлення співпраця на інше.
А куди тоді оборонний пакт цей пішов? Оборонний пакт. Поступ від держави України щодня в напрямку покращення відносин до... А сюди ні? Цікаво. Дуже цікаво. Зараз ще раз подивлюсь. О! З'явився. Оборонний пакт. Є. Тепер вже не співпраця, а добросердечне. Бачиш, я це вирівняв. Добросердечно тепер. І що це мені виходить? Я цього не знав. Якби я це знав, я б моніторив би всі держави, котрі в мене в митної спілці, і надавав би їм цей оборонний пакт, щоб вони не вийшли. Тепер добросердечно і все добре. І вони всім задоволені. Може потім згодом цей дебаф спаде, що якби я нарощую військовий потенціал. Добре, я зрозумів. Цього я не знав. Тепер буду на майбутнє знати. Як тепер цих повернути Румунщину, не зрозуміло. Треба розвалювати Прусію, розвалити повністю їхній ринок, тоді щось буде виходити. Спробувати. Так, це що, і на Білорусь вже потрібно, так? Оборонний цей пак. Так, в них теж вони... Це ще 150 впливу. Може це спеціально якась механіка гри зроблена, щоб гравець не так вже багато всього і робив? Я ось поки це не розумію. Добре, ми тут поки... Я тут нічого не чіпаю. Цікаве завершення цієї серії. Напевно, на цьому все. Дуже багатецько всіляких подій відбулося. Саме така значна подія, що Румунщина перейшла в пруський ринок. Зате ми вже знаємо, як цьому запобігти. І тепер треба буде постійно моніторити кожні 2 роки, ось так проходитись і дивитися. Співпраця. Ну, бач, в Єгипті теж співпраця виходить держав. Але це виходить, якщо якби співпраця і там вони будуть боятися, теж вони можуть піти. Чи як це зрозуміти? Співвідношення сил. А ну, зараз, чекайте. Трохи. Торгівельна угода. Оборонний пакт. Ні, це не те. Що тут? Тобто, ось. Ми є сусідами, вони мають стратегію захист кордонів. Проекція сили єгипетського війська порівняно з нашим +1. Добре, а з Румунщиною як? Ну, у них теж проекції сили ставлення +1 до нас. Коротше, треба моніторити. Треба постійно моніторити, якщо хочеш втримати якийсь ринок, дивитися, щоб все було добре. Ну, це буде якби досвідом. Дякую тобі за перегляд. Ну і зустрімося в наступній серії. Пиши про цю подію, як тобі. До побачення.